Закарпатцям варто готуватись до чергового подорожчання комунальних послуг. Вже з 1 травня за газ доведеться платити за підвищеною ціною. Постанову про поетапне подорожчання ухвалили ще в жовтні того року. Вже за 2 тижні кубічний метр блакитного палива обійдеться в 9 гривень 88 копійок. Вартість газу – це найбільша складова в ціні газу і складає порядка 90%. Але в ціні газу, окрім вартості газу, ще є тариф на транспортування магістральних газопроводів, тариф на транспортування розподільчих мереж і вартість роздрібного постачальника торгована цін. Але з новим тарифом і нові правила споживачам, які за газ боргують, світять додаткові санкції пеня. Якщо споживач до 25 числа поточного місяця не розрахувався за попередній, то з цього періоду можна нараховувати пеню за кожний день прострочення платежу 0,1%, але не більше 100% заборгованості. Якщо ж штраф не мотивує оплачувати газ, тоді підприємство має повне право подати на вас до суду чи взагалі відключити від газопостачання. Якщо і немає механізмів відключити, бо в квартирах це складно зробити чисто технічно, тому такі відразу передаються до суду. Варто додати, що за зимовий період зазвичай найбільше боржників. Загалом закарпатці недоплатили 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Щоб розрахуватися з постачальником, споживачі можуть також розраховувати на реструктуризацію, тобто оплачувати за газ частинами.